новинами з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. 201 день війни. Наші бійці продовжують нищити ворога. Тримаємося, віримо в перемогу. А поки про головні події на цю годину. Російські окупанти тероризують Дніпропетровщину. Ніяк не можуть прийняти свою поразку. Після успіху українських військових на Харківському напрямку ворог активізувався з обстрілами. Наші воїни неба збивають майже всі ракети. Однак у ніч із суботи на неділю одна таки поцілила в середмістя Дніпра. Такий подарунок окупанти зробили до Дня міста. Детальніше про ситуацію станом на зараз у наступному сюжеті. Якщо б тут хтось ночував, то, скоріше всього, він би умер. Ну, посмотрите, стекла прям вылетели, стекла из окна и прямо кровать. 39-річний Микита дивом уцілів. Його будинок якраз навпроти місця прильоту російського «Іскандеру». Тут має дві квартири. Цієї ночі спав у тій, вікна якої виходять у двір. Це його і врятувало. Я проснувся від взриву, звісно. У мене там вилетіли теж окна, але там не так. Там балконна двір така небольша. Вот, она улетела, и там больше повезло. И сторона в ту сторону. Здесь вот прямо от взрыва как раз окна на взрыв. Грубо говоря, видим эпицентр взрыва. Це середмістя Дніпра. 11 вересня вночі десь о 2-й тут був ворожий приліт. Він зруйнував десятки будинків і ледь не забрав життя літнього чоловіка. Він зараз у вкрай тяжкому стані, кажуть медики. У нього важкі травми черевної порожнини, ураження кишківника в декількох місцях. Множинні осколкові поранення всього тулуба. Він був прооперований одразу і після оперативного втручання госпіталізований до реанімаційного відділення. Це була тривала операція, декілька годин, дві бригади хірургів працювали, бригада анестезіологів. Стан пацієнта, на жаль, дуже важкий. Катерина тієї ночі спала у віддаленій частині квартири. Жінка приїхала до Дніпра зі Слов'янська, і зйомна квартира якраз біля місця прильоту. Ховалася, бігла від війни, настигла мене вона тут, був сильний удар, посипалось все. Я думала, і дах поїде кудись і впаде на мене, ну просто жахіття було, дуже страшно. Нічний ракетний удар пошкодив майже півсотні житлових будинків. Ураження, кажуть комунальники, типові – деформована покрівля та вибиті вікна. Однак, якщо раніше шибки вилітали лише старі, дерев'яні, то цього разу не витримали й металопластикові. Ми не тільки обслідуємо, ми одразу проводимо заміри, тому що у кожного вікна різні, будинки теж різні. Тут і стара постройка, ще дореволюційна, плюс нові будинки. Тому робимо одразу заміри, заказуємо на фірму і після цього будемо, як тільки зготовлять ці вікна, будемо встановлювати ці вікна жителям. Наразі комунальники продовжують ліквідовувати наслідки ворожого обстрілу. Затягують вікна плівкою, а також перевіряють дахи та димові вентиляційні канали. Однак це лише наслідки одного недільного прильоту. Днем раніше ще одна ракета влучила в об'єкти промислової інфраструктури. Дуже радий, що ніхто не постраждав, що всі цілі здорові. То єдина емоція. Друга емоція, на жаль, скільки років ми будували усією родиною це підприємство. І що воно нелюді оти зробили, ви бачите. Тому це друга емоція. А третя емоція, що ми руки опускати не будемо, і треба будувати, треба жити. Ну, а що робити? Ще попереду багато років, так що я думаю, що все буде добре. Ворожа залізяка понівечила цехи, склади та обладнання. Однак люди цілі. Юрій каже, опускати руки не збирається. Вже думає над тим, як відновити підприємство. Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Надвечір 11 вересня окупанти обстріляли критичну інфраструктуру України. Через це в різних регіонах виникли проблеми з електропостачанням. З 12 ракет наші оборонці неба збили 9, 7 з них – на Дніпропетровщину. За повідомленням повітряного командування «Схід», знищили 2 ворожі калібра та 5 ракет типу Х-101. Ще 2 ракети знищили над Полтавщиною. На Дніпропетровщині з обстрілами минула і ніч з 11 на 12 вересня. Російська орда вгатила по 2 районах області – Нікопольському та Криворізькому. Ворог бив з ураганів, градів та важкої артилерії. Нікопольський район накрили тричі. Поцілили по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Наслідок обстрілу пошкоджені приватні будинки, ліцей та електромережі. У Криворізькому районі під прицілом опинилась Зеленодольська громада,
по ній російська армія гатила з реактивних систем залпового вогню «Ураган», внаслідок чого понівечені житлові будинки та газовід. Наразі продовжується обстеження території. Зрадницю у Дніпрі викрили контррозвідники СБУ. 62-річна жінка працювала на підприємстві ракетно-космічної галузі. Запруданка передавала ворогу інформацію про новітні українські розробки у воєнній сфері та стан реалізації держоборонних замовлень. До того ж, вона коригувала ракетні обстріли по Дніпру та звітувала ворогу про відомі їй позиції ЗСУ у місті. На співпрацю з окупантами жінка погодилась через свої проросійські погляди. Вона чекала приходу руського міра і всіляко демонструвала свою позицію в соцмережах. Задокументовано. Колаборантка передавала інформацію ворожим спецслужбам із червня 2022 року. Її чоловік і син також працюють на даному підприємстві та задіяні в розробці і модернізації озброєння та ракетної техніки. Її контактною особою був кадровий співробітник ФСБ РФ, який використав проросійські погляди шпигунки для її вербування. Під час санкціонованих обшуків співробітники СБУ вилучили засоби комунікації і комп'ютерну техніку, які використовувалися для протиправної діяльності. Наразі слідчі СБУ повідомили ворожій поплічниці про підозру за статтею 111 Кримінального кодексу України, а це – державна зрада. Судом планується обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Дніпропетровщина у лідерах зі збору врожаю ранніх зернових. 2 мільйони 200 тисяч тонн зібрали аграрії цьогоріч. Вродив і ріпак, кажуть фермери. Водночас на Дніпропетровщині розпочалась осіння посівна кампанія. Зараз вже засадили 70% озимого ріпаку. Потім старт посівної зернових культур – пшениці та ячменю. За показниками врожайності ріпаку наша область на другому місці в Україні. Ріпак добре експортується, кажуть аграрії. Саме з цієї культури виготовляють технічну олію. Ми зібрали 343 тисячі тонн ріпаку, і, в принципі, це перший результат по всім областям України. Ніхто стільки ріпаку не зібрав увалу, стільки ми. І також я хотів би сказати, що ми зібрали доволі таки непоганий врожай і ранньої зернової групи і опинились на другому місці по цьому показнику. Ми зібрали понад 2 мільйони 200 тонн. Скромно, проте з душею. У Дніпрі відгуляли день народження міста. Святкувати почали зранку. І за традицією не обійшлося без творчості. На центральній площі понад півсотні дітей розмальовували протитанкові їжаки. Металеві конструкції привезли до середмістя з різних районів. Тепер кожен оздоблений петриківським розписом та трафаретними малюнками. Окрім цього, у Дніпрі були посуд на щастя. На ньому писали свої найзаповітніші мрії або ж навпаки те, з чим хотіли попрощатися назавжди. Аби бажання то точно здійснилося, чимдуж запускали тарілки в ціль, намагаючись розбити їх вщент. А завершилося святкування українськими піснями. Відомі українські артисти виконали їх у стінах метрополітену. Сьогодні у нас на площі Героїв Майдану такий собі флешмоб. І хочу сказати, що попри вій сирен, попри постійні ракетні обстріли, життя триває. І це дуже символично, що зараз не тільки діти, а й дорослі розписують їжаки петриківською розписью, а також розписью інших регіонів України. Що ми будемо робити з їжаками? 6 з них ми продамо на аукціоні для нужд ЗСУ, а інші, я думаю, що ми розташуємо в нашому музеї історії міста. Зі всієї люті кидала тарілку в ворога. Я думаю, ми уявляли зараз схожі образи. Тому саме в цю неприємну людину я і кидала тарілку. На цьому в мене все. Більше читайте на нашому сайті, сюжети переглядайте на Ютуб. Коли закінчуються сили, згадайте, за що ми боремось. Україна, ти сильна та непереможна. Слава тобі!